9:30 за Києвом. Це програма «Опорі» на четвертому телеканалі. Ми розпочинаємо живий етер. І зараз коротко про головне. Отже, у зв'язку із повідомленням про замінування у Шевченківському районному суді Києва проводять евакуацію працівників та відвідувачів. Про це інформує сама установа. Також усі засідання відкладають або переносять на пізніші дати. Зобов'язати учасників ринку продавати частину електроенергії на аукціонах. З такою пропозицією Національна комісія із регулювання у сфері енергетики звернулася до Кабінету міністрів у НКРЕ. Переконують, ці заходи допоможуть залишити незмінними тарифи для побутових споживачів і суттєво знизити зростання цін для промисловості. Пропонують продавати через аукціони за фіксованою ціною щонайменше 80% електроенергії, виробленої АЕС, та 50% ГЕС. Понад 6,5 мільярдів гривень. Саме стільки заборгували жителі столиці за комунальні послуги. Повідомляє прес-служба Міністерства регіонального розвитку. Столиця на першому місці за обсягами заборгованості, слідом за Києвом – Дніпропетровщина. Жителі цього регіону не доплатили понад 5 мільярдів гривень. Третя – Харківщина. Найменше за комуналку заборгували на Буковині та Закарпатті – близько 130 та 150 мільйонів гривень відповідно. 85 тисяч пляшок, а також 700 тетрапаків та валюти більш ніж на мільйон гривень виявили правоохоронці під час обшуків в Краматорську та Костянтинівці. Загалом обшукали 17 приміщень і знайшли товарів на 10 мільйонів гривень. Санкції статті передбачають позбавлення волі до 10 років. П'ятирічний Кирило Тлялов, хлопчику, якого в п'ятницю у Переяслав-Хмельницькому стріляли правоохоронці, поцілили поліціянти напередодні ввечері, і хлопчик помер у лікарні. Він бавився зі своїми однолітками в дворі і раптом упав. Спочатку думали, спіткнувся і вдарився головою. Але після обстеження виявили кулю. Столичні лікарі 2 дні боролися за життя малюка, провели операцію, видалили половину черепа. Втім, хлопчика врятувати не вдалося. Як пізніше вдалося виявилося, поранили дитину 2 правоохоронців. Вони на підпитку стріляли по мішенях з рушниці і поцілили в малого. Обох затримали і спочатку оголосили підозру за статтею «Ненавмисне тяжке ушкодження, здійснене групою осіб за попередньою змовою». І просили, як запобіжний захід, домашнього арешту. Після того, як хлопчик помер, справу перекваліфікували на навмисне вбивство. І тепер прокуратура хоче взяти чоловіків під варту. Якщо їх визнають винними, їм загрожує від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Напередодні ввечері під стінами Міністерства внутрішніх справ зібралися десятки людей і вимагали суворого покарання для винних, чесного та швидкого розслідування, а також відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Учасники акції принесли плакати з написами «Поліція вбиває людей» і «Мені було 5. А скільки років дадуть вам?». Пізніше підпалили фаєри. До мітингарів вийшли очільник Нацполіції Сергій Князєв і голова обласного управління Дмитро Ценов. Останній написав рапорт про звільнення. А керівника Переяслав-Хмельницького районного відділку поліції відсторонили від своєї посади. Авакова, відставку! Авакова, відставку! Авакова, відставку! Як керівник Київської області несу відповідальність за дії своїх підлеглих, тому я звернувся до голови Національної поліції щодо звернувся з рапортом про відсторонення мене від займаної посади та прошу голову Національної поліції направити мене в найтяжкішу точку нашої держави, а саме місце проведення ООС. Будь ласка, Петрович, колишні даїшники, колишні берку. Що вони робили в оновленій поліції, колишні даїшники, колишні берку? Давайте так, це офіційна заява голови поліції, всі інші коментарі, думаю, завтра ранком.
В Голосіївському райсуді столиці добирають, власне, запобіжний захід поліціянтам, яких звинувачують у вбивстві хлопчика. Прибуває моя колега, журналістка Марія Грушева. Вона з нами на зв'язку. Марія, вітаю тебе. Отже, хотілося від тебе почути останню інформацію. З ким тобі вдалося поспілкуватися? Отже, ти в етері, тобі слово. Так, вітаю тебе, Влада. Я дійсно зараз перебуваю всередині у приміщенні Голосіївського суду. І вже традиційно для таких подібних резонансних випадків обрали саме найменше приміщення для розгляду такої резонансної справи. Тож тут зараз наразі я стою у черзі із журналістів. Тут понад 20 камер намагаються зайти у приміщення. От вони наразі вже проходять усередину. Журналістам безпосередньо і мені особисто теж сказали, що ми туди не помістимося, тож чекатимемо під дверима, а вже мій оператор усе зніматиме і намагатимемося все показати у прямому етері, показати, як відбувається судове засідання. Нам обіцяли, що, можливо, після засідання буде можливість поспілкуватися з кимось із представників прокуратури, сторони обвинувачення чи сторони захисту. Тож, поки що наразі в мене вся інформація, ще лише додам, що тут посилені заходи безпеки всередині, дуже велика кількість нацгвардійців чергує і із середини, і із зовні приміщення. Тож, поки наразі вся інформація, передаю тобі слово, Влади. Марія, дякую тобі. Будемо чекати від тебе більше інформації. Ну, я ж додам, що на зв'язку з нами була моя колега журналістка Марія Грушева. І також ще додам, що прокуратура Київщини проситиме покарання довічне ув'язнення. Що ж, ми будемо розпочинати нашу розмову у студії. Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, вітаю вас. Ситуація, яка сколихнула суспільство вкотре, пов'язана з поліціянтами, багато обурилося людей, багато хто висловлював і продовжує висловлювати думки, мовляв, ну взагалі за ці роки не було жодних змін, і такі випадки – це підтвердження. Хтось навпаки стає не на захист саме цих двох поліцейських, а загалом поліції, так як інституції, і каже, ну так, такі випадки бувають. Як би ви оцінили цю ситуацію? І щодо відставок, теж цікава справа. Вимагали відставки Авакова, так ми розуміємо, але відставки усі. Прошу, будь ласка. Ну, дійсно, ситуація дуже комплексна. Тобто, звести її до білого-чорного неможливо. Тому що, з одного боку, дійсно, в суспільстві є накопичений протест до старої міліції, яка дуже часто перекочувала до нової поліції. І якби в цій ситуації це не були екс-менти, перепрошую, бо інакше їх назвати неможливо, цих поліціянтів, і якби це не була негідна поведінка того мундиру, який на них, м'яко кажучи, то в такому випадку дійсно суспільство би не пред'являло б політичних претензій, а просто вимагало б покарання. Пане Олеже, я перепрошую, зараз з нами на зв'язку Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас, пане Зоряне, добрий день. Доброго ранку. Складна ситуація, непроста, особливо, звичайно, для родини загиблого хлопчика. Пане Зоряне, чомусь відбуваються такі речі? Час від часу представники поліції потрапляють в такі резонансні інформаційні ситуації і, власне, саме такі ситуації, ну, досить негативно відбуваються загалом і на довірі до правоохоронців, і на ставленні до нової реформованої поліції. Дякую за питання. Ну, перш за все, безумовно, особисто для мене, це також власна трагедія, як для батька двох дітей. І те, що відбулося з цією трагічною подією, я сприймаю як особисте горе. Як і кожен український поліцейський, який щоденно і щоночно, демонструючи найвищі безпекові стандарти, яких не було у нас від часів незалежності, приходить на допомогу і захищає мир, спокій, права і свободи українських громадян. Я хочу нагадати, що саме Національна поліція негайно розслідувала цей злочин, з'ясувала всі обставини, саме наші слідчі оперативні групи, і затримали цих двох похідків в погонах, які здійснили це жахливе вбивство. І ми відразу вимагали найсуворішого покарання з триманням під вартою
і безумовно вимагали об'єктивного і публічного розслідування цього жахливого злочину. Як ви знаєте, вчора було відсторонено керівництво Переяслав-Хмельницького відділу поліції, і буде вирішуватися питання про подальше перебування їх в органах правопорядку. Як ви знаєте, вчора очільник обласної київської поліції Дмитро Ценов написав рапорт про відставку і попросився відправити його в зону проведення операції об'єднаних сил. Я думаю, що відставка затверджена. Я думаю, що і інші рішення будуть прийняті. І мені дуже боляче, що, на жаль, вкотре ми бачимо демонстрацію абсолютно необ'єктивної, брехливої політичної маніпуляції, яка відбувається навколо цієї жахливої і трагічної події, яку ми сприймаємо, як я вже сказав, як особисте горе. І ви знаєте, на превеликий жаль, є людський фактор, який прорахувати просто неможливо. І не може міністр внутрішніх справ або глава Національної поліції залізти в голову кожному з 140 тисяч співробітників Національної поліції, особливо, коли ті знаходяться не при виконанні своїх службових обов'язків, і прорахувати, що у них в голові, коли, вибачте, вони просто нап'ються. Так, це покидьки. І я вважаю, що вони повинні отримати, і ми будемо вимагати найсуворішого покарання для цих вже колишніх співробітників Національної поліції. Але я категорично проти того, щоб такі речі використовувалися, особливо тими, хто зранку до ночі плює в бік співробітників Національної поліції, які, як я вже сказав, щоденно захищають спокій мирних громадян і намагаються перевернути все з ніг на голову. Я хочу нагадати, що за 18 рік тільки в Сполучених Штатах Америки поліцейськими було в тих чи інших обставинах вбито понад 1000 чоловік. Вдумайтесь в цю цифру. Це жахливі, безумовно, трагічні події. І, на жаль, те, що трапилося в Україні, яке, безумовно, є виключенням з загального контексту, лягає плямою на Національну поліцію. Почули, пане Зоряне. Але ми гідно в цій ситуації реагуємо на ті обставини, які відбуваються, і безумовно просимо людей, як мінімум, до адекватного розуміння того, що сталося. Почули, звичайно, пане Зоряне. Буде надано допомогу, і ми щиро-щиро співчуваємо у цій трагедії і в цьому горі. Дякую вам. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку. Продовжуємо обговорення в студії. Пане Олеже, я перепрошую, що довелося трішки зупинити. Будь ласка. Все нормально. Дійсно, пан Шкіряк на дуже правильні речі сконцентрував увагу, на тому, що не все чорно-біле. І дійсно, поруч з покидьками в поліції є дійсно гідні поліціянти, які дійсно захищають наш спокій і порядок, і потрібно віддати належне, їх стало більше. Але проблема в політичних вимогах тут в тому, що їх не стало критично багато. Відповідно, є ситуація зараз з хлопчиком Кирилом, де абсолютно зрозуміло, що ці люди не мали би взагалі бути в поліції. Є ситуації, наприклад, з Гандзюк, де так, одразу ж спіймали невинуватого і намагалися з нього зліпити горбату, а на нього повісити всіх можливих собак. Відповідно, дуже складно розділити через те, що структура недореформована, хоча в своїй частині вона дійсно реформована, розділити нормальних і ненормальних поліціянтів, нову кров і стару кров. І в цьому і є проблема, в тому, що в суспільстві розуміють, що дуже часто в нас корупція, потоки, схеми, кришування, все це зберігається під дахом поліції, вже новоствореної поліції, хоча зі старими прізвищами. По-друге, дуже прикро в цій ситуації наступний момент, що
знімають керівника поліції області, це дуже чудово. Це правильна відповідальність цієї особи. Але заява про те, що я готовий, щоб мене направили на найтяжкішу точку України, в саме операцію Об'єднаних сил, мені здається, що це абсолютно викривлене радянське сприйняття. Тобто, вибачте, захищати батьківщину – це в нас покарання, а не гордість. А потім ми дивуємося, чому в нас люди тікають і не хочуть йти воювати. Mm-hmm. Тому що абсолютно спотворене ставлення взагалі до боргу і до честі захищати. А звідки вона йде? Через те, що в нас дуже часто недозахищення соціального, виплати недостатні для того, щоб людина була вмотивована туди йти. Ставлення до вояків далеко не завжди таке, як має бути навіть всередині, далеке від стандартів НАТО, коли до сих пір бараки, казарми, палатки в полях. Все це ми бачили неодноразово. Відповідно, ця ситуація, вона актуалізує цілий пласт питань. І тому в суспільстві, на жаль, на сьогоднішній день є такий протест. Аваков стає в цій ситуації заручником, коли фактично з одного боку в нього є цілий ряд плюсів і позитив, які він забезпечив. Ну, наприклад, часткове реформування, часткова очистка, наприклад, забезпечення виборчого процесу без залучення поліції тощо. Але поруч з тим його тепер доганяють і всі ті пробіли, і всі ті плями, часткове, які залишалися. Часткове недореформування, часткове, знову абсолютно ж таки. І, відповідно, ця темна сторона, вона зараз починає вистрілювати. До того ж, в нього є сильна і одночасно слабка позиція в тому, що він дуже якісно конвертував делегований капітал його крісла. Себто його політична впливовість базується на його кабінеті, на його посаді, а не на його ресурсах персональних. І він зумів їх дуже якісно конвертувати і зробити себе сильну політичну фігуру, користуючись по максимум кріслом. Так, як він, по-моєму, нікому цього не вдавалося. Але тепер, коли щось б'є по кріслу, воно одразу же б'є і по його політичному іміджу. І ціла низка політичних акторів, тобто політичних суб'єктів, на сьогодні лише очікують, коли з'явиться подібна ситуація, як зараз хлопчиком п'ятирічним, якого застрелили, а для того, щоб вона рикошетом вдарила саме по міністру, для того, щоб зняти Авакова. Тому що багатьом він зараз кістка в горлі. Зараз додамо ще інформації, дізнаємося її від мого колеги. На зв'язку зі студією Антін Рудак, він перебуває біля Голосіївського районного суду столиці. Антіне, вітаю тебе. Отже, ти в етері, тобі слово, що вдалося дізнатися. Так, Владиславе, вітаю. Зараз я знаходжусь біля Голосіївського районного суду міста Києва, де з хвилини на хвилину мають розпочати обрання запобіжного заходу підозрюваним двом поліцейським, які підстрелили п'ятирічного хлопчика, нагадаю, він вчора близько 7 вечора загинув. Засідання, наскільки мені відомо, ще не розпочалося, підозрювані ще не під'їхали. Як ми щойно побачили, тут є черга вже із журналістів, із всіх бажаючих відвідати саме судове засідання. А також, наскільки мені вже стало відомо, повідомили у прокуратурі Київської області, підозрюваним двом поліцейським змінили саме перекваліфікували підозру, а тепер їм інкримінують навмисне вбивство п'ятирічної дитини і будуть розглядати можливість покарання щодо довічного ув'язнення, довічного позбавлення волі. А також ми приїхали, помітили тут чимало військової техніки, чимало військових, тут нацгвардійців, поліціянтів. А також ми помітили тут активістів С-14 Національного корпусу. Просто зараз біля мене знаходяться активісти Національного корпусу. Вітаю, як вас звати? Доброго дня. Мене звати лейтенант Артур. Я начальник штабу Національного корпусу Київської області. А розкажіть, чому ви сюди прийшли, що ви будете вимагати і за чим будете слідкувати? Ну, ми прийшли для того, щоб вимагати довічного ув'язнення людям, котрі вчинили це вбивство. Поліція, котра була призвана для того, щоб захищати народ, робить те, від чого потрібно людей захищати, вони навпаки стріляють і вбивають. Це неприпустимо. А скільки ваших активістів сюди сьогодні прийшло? Зараз прийшло 10, але повинні ще підійти. А приблизно скільки буде? Точно сказати не можу. Дуже рано почався суд, на 9 ранку. Із-за того багато хто на учобі, хто на роботі не змогли прийти. А скажіть, будь ласка, що вплинуло на те, що ви прийшли? Адже було і так зрозуміло, що тяжке покарання. Що спричинилось? Чому? Можливо, те, що вчора їм тому хотіли що вони дати. Яка б не була ситуація, там, який б не був би та вирок суду, але ми повинні показати, що це не повинно бути безнаказаним, це потрібно наказувати тих, хто винований. Він буде ми на запозит по життєвий строк. Добре, як бачимо, ми почули позицію
позицію активістів, ми будемо слухати, що скажуть інші активісти, а послухаємо позицію С-14, можливо, почуємо, що скажуть родичі, ми будемо тут залишатись і слідкувати за подіями. Студія. Антіне, дякую тобі. Будемо чекати на твої вімкнення і надалі. Антін Рудак, мій колега-журналіст, перебуває зараз біля Голосіївського районного суду столиці. Власне, там мають обрати запобіжний захід двом поліцейським, яких звинувачують у вбивстві хлопчика, котре відбулося нещодавно. Пане Олеже, ось щодо національного корпусу С-14. Присутність цих організацій в будь-яких заходах. Просто напередодні теж був мітинг. Якщо я не помиляюся, їх там не було. Тут вже починають збиратися. Досить часто і теж відтоді, як вони лишень виникли, так одразу поставали питання, хто це, хто за ними стоїть. Їхня присутність тут про що свідчить? Свідчить про те, що з одного боку ця тема набула резонансу і тепер навколо неї почнеться політична боротьба. Угу. По-друге, це свідчить про те, що, на жаль, в Україні до сих пір залишається криза справедливості. Знайти справедливість в державних установах і інституціях подекуди дуже складно, а зазвичай взагалі неможливо. Відповідно, це створює широкий запит на інші інституції, не державні, які могли би забезпечити принаймні відчуття справедливості і відчуття можливості покарання злочинців. Відповідно, це породжує запит на парамілітарні структури, які заходять в нішу правопорядку, охорони правопорядку. А по-третє, це говорить про те, що, на жаль, в Україні ми бачимо, що подібні структури не інституціоналізовані в правових рамках, там, де вони могли б посилювати державу. Наприклад, як територіальні самооборони, як система громадської оборони, для того, щоб ці структури могли дійсно захищати нас від зовнішнього ворога, дійсно допомагати там, де потрібно, в боротьбі з внутрішнім ворогом. А вони до сих пір залишаються в статусі громадських організацій, відповідно, це створює цілу низку ризиків. При тому, що, знову ж таки, акцентую увагу, вони є системним явищем, і хто б за ними не стояв би, які прізвища не стояли, якщо в державі немає можливості здобути справедливості, то лише питання часу, коли з'являються такі структури. Угу. Пане Олеже, ось було вімкнення Зоряна Шкіряка, так, і він казав, що ну не може там міністр так або відповідати за кожного з поліцейських там з сотень тисяч. Але менше з тим, ну він і повинен відповідати, він певною мірою несе відповідальність за своїх працівників. Ну якщо на будь-якому підприємстві що сталося, так, то, звичайно, там до керівництва потім запитання, а чому так, а чому не так, чому не проконтролювали, чому по вертикалі, грубо кажучи, так, не було віддані ті чи інші накази. Розумієте, тут проблема в тому, що дійсно міністр не може відслідковувати кожного. І, само собою, повну ту відповідальність він нести не може. Але якщо це системне явище, або якщо до нього призвели системні помилки, які не були зроблені, тоді це вже переростає в політичне явище, і тоді тут з'являється політична відповідальність. В цьому випадку ми бачимо з одного боку, не знаю навіть, як характеризувати, яким словом для того, щоб це в ефірі можна було сказати, поведінку цих людей в погонах, з одного боку, але з іншого боку, їх поведінка стала наслідком тих вад реформи, які були. Відповідно, можливості їх потрапляння знову до поліції. Можливості знаходження там людей, які собі можуть навіть уявити чи дозволити зі зброєю, будучи на підпитку, починати десь там стріляти тощо. Ну, це ж абсолютно негідна поведінка будь-якої відповідальної особи, а не те, що тієї людини, якій поручено берегти правопорядок. Ці люди мали би захищати цю дитину, а в штаті вони її вбивають. Ну це ж абсолютно нормальна ситуація. Відповідно, в цих умовах частково це б'є по Авакову, і тут є місце для політичної відповідальності. Як мінімум, зараз мало би бути, якщо вже говорити про кризові комунікації, то не тільки покарання, а мало би бути пояснення, чому це могло трапитися і як це буде вирішено. Тобто, які переатестації мають відбутися, як мають бути вичищені ці особи, пояснено, чому взагалі вони могли туди потрапити. Бо все це, якщо не буде відбуватися, то соціальне напруження навколо недореформованості поліції буде лише зростати. І тоді лише питання часу, коли по Авакову це вдарить не рикошетом, а прямою наводкою. Угу. Доєднується до нашого спілкування телефоном речниця Державного бюро розслідувань Анжеліка Іванова. Пані Анжеліко, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Нагадайте, будь ласка, насамперед, за якою статтею кваліфікується зараз справа, тому що відбулася перекваліфікація і чому? У зв'язку із смертю дитини слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Києві, працівникам поліції повідомлено про зміну підозри зі статті 128 Кримінального кодексу України на
підпункт 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це підозра в умисному вбивстві, тобто в протиправному заподіянні смерті іншій людині, а саме малолітній дитині, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Таким чином, станом на ранок 4 червня працівники поліції підозрюються за 2 статтями – у грубому порушенні громадського порядку, вчиненого із застосуванням вогнепальної зброї, вчиненому групою осіб. Це частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України, та в умисному вбивстві малолітньої дитини, вчиненому групою осіб. Це підпункти 2 та 12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі ДБР скерували до Голосіївського районного суду міста Києва клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без умови внесення застави. Таким чином, у разі доведення вини підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Пані Анжеліко, дуже дякую вам за коментар. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку телефону була речниця Державного бюро розслідувань Анжеліка Іванова. Олеже, стосовно і статей, і обвинувачень, тут все зрозуміло. Тримання під вартою без права застави, ось щодо покарання. Тому що в прокуратури є запит на довічне ув'язнення. Тут ми бачимо, що від 10 до 15 або довічне ув'язнення. Все-таки якого вердикту варто очікувати? Ну, я не є правдиком для того, щоб заглиблюватись в юридичні аспекти. Я маю на увазі інформація довкола цієї події, резонанс, який був спричинений, підштовхне Давайте чесно і цинічно. Цей резонанс пройде за місяць, умовно кажучи. Політичні наслідки залишаться від цього, але в суспільстві з'являться нові інформаційні приводи, не менш резонансі, тому що ми знаходимося зараз в періоді виборів, коли будуть скандали, будуть компромати, тощо, відповідно, частина уваги суспільства розсередиться все ж таки. Тому говорити про те, що тут політичний фактор зіграє вдовгу, а суд – це довга гра. Я думаю, що ні. Він зараз зіграє в тому, щоб їх таки взяли під варту, для того, щоб не було можливості внести заставу за них, щоб вони сиділи в СІЗО, поки буде проводити слідство. Я думаю, що перекваліфікація на умисне вбивство відбувалася саме для того, щоб їх зараз можна було посадити в СІЗО без права застави, тому що довести умисність тут буде, скоріш за все, доволі складно, оскільки зрозуміло, що вони не стріляли спеціально по хлопчику в тій ситуації. Так, але ж там є нюанси, наприклад, поводження зі зброєю. Там є те, що вони в погонах, поводження зі зброєю, те, що вони на підпитку, те, що це групою осіб, дві особи. Всі ці обтяжуючі фактори вони можуть затягнути на одну з найвищих мір покарання. Я не певен, що там з'явиться таке довічне покарання, але років на 20-15 там дійсно може набратися покарання, якщо говорити про обтяжуючі фактори. Бо потрібно пам'ятати, що здійснення злочину на підпитку – це не стан афекту, який знімає, а навпаки, це додає відповідальності. Здійснення групи осіб додає. Здійснення в мундирі людини в погонах відповідно додає. Здійснення це зброєю табельною, яка була їм видана, або іншою вогнепальною, але людьми, які навчені користуватися зброєю, це ще більша відповідальність. Тому в цьому випадку мені здається, що покарання буде. І це питання уроку для багатьох інших. Тому що, я думаю, зараз в Міністерстві внутрішніх справ і в Національній поліції не дуже задоволені серед керівництва тим, що для них отакий чорний либідь прилетів від 2 якихось покидьків, які вирішили постріляти на підпитку там по бляшанках чи ще десь. І фактично вони зараз будуть розхльобувати всі політичні і правові наслідки для себе від цього. Тому, я думаю, там є ще й внутрішня обуреність цієї ситуації і певна образа всередині структури. Хвилинка у нас залишається, навіть менше. Ви говорили про пояснення, які мають бути, так? І про певні реакції після ось цих обурень і цієї образи. Вони будуть і в якій формі, як ви гадаєте? Я думаю, що вони мають бути в формі роз'яснення, я думаю, що вони будуть, тому що виборчий процес все ж таки передбачає цього. Я не певен, що на цьому будуть сильно акцентувати увагу, для того, щоб не продавати зайвого резонансу. Але в найближчі тижні-два ця тема ще буде в топі, і, відповідно, прийдеться реагувати. Хочуть чи не хочуть, але все одно буде запит на це. Пане Олеже, дякую вам за участь в нашому етері. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостем цієї етерної години був Олег Саакян, політолог. Ми з вами зустрінемося вже незабаром і вже менше, ніж за 30 секунд новини на 4-му телеканалі, тож не перемикайте, до зустрічі.